глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. У Пермі знову трапилася пожежа на пороховому заводі, на якому в 3 зміни виготовляють боєприпаси для окупантів. Внаслідок займання загинуло щонайменше 2 людей. Про це розповіли в низці російських ЗМІ. Від самого початку повномасштабної війни в Україні на об'єктах військово-промислового комплексу Росії відбуваються пожежі. Найчастіше причиною займань називають порушення правил пожежної безпеки. Мовляв, хтось покурив не в тому місці. На пермському пороховому заводі вкотре сталася пожежа. Там виготовляють снаряди для вбивства українців до реактивних систем залпового вогню «Град» та «Смерч», а також для славетних комплексів ППО окупантів. У російських ЗМІ розповіли, що спалахнув корпус з виробництвом пластмас на площі 20 квадратних метрів. На місце події виїхали пожежники. Вогонь вже подолали, поки відомо, що загинуло 2 людей, а ще один працівник зазнав поранень. Окрім цього, під завалами, ймовірно, перебувають ще 4 росіян. В адміністрації губернатора заявили, що пороховий завод є федеральним підприємством, тому там відмовилися від коментарів. Завод палає вже вдруге. Останнє про пожежу на пермському пороховому заводі повідомляли 1 травня. Тоді також загинули 2 працівників. Займання трапилося на виробничій ділянці номер 12 пластмаси. Повідомляли, що там спалахнула продукція. Перед пожежею місцеві мешканці казали, що чули вибухи. Раніше сталася пожежа на ще одному підприємстві Міноборони. 21 квітня у Центральному науково-дослідному інституті військ повітряно-космічної оборони у Твері постраждало орієнтовно 30 людей, а ще 17 загинули. Причиною займання назвали аварійний стан енергомережі. Слідчі почали розслідування за фактом порушення пожежної безпеки. Того ж дня горів Дмитрівський хімічний завод у місті Кінешма Іванівської області. Внаслідок пожежі впав ангар з легкозаймистими речовинами. Постраждала 1 людина. Нагадаємо, нещодавно внаслідок вибуху та пожежі у селищі Тесін Амурського муніципального району Хабаровського краю один військовий загинув та 7 постраждали. Там військова частина, щось вибухнуло. Один загинув, кілька людей постраждали. Доправлено до лікарні, сказав співрозмовник агентства. Інше джерело уточнило, що у військовій частині стався вибух пороху. Гасінням пожежі займалася пожежна служба військової частини, до якої на посилення було надіслано відділення від пожежників району. Російські ЗМІ також повідомляють, що вибух стався під час розвантаження боєприпасів. Селище Тесін знаходиться за 82 кілометри на південний схід від міста Комсомольськ на Амурі, за 8800 кілометрів від кордону України. Як повідомлялося, минулого тижня в Росії було зафіксовано низку щоденних вибухів та пожеж на промислових та військових об'єктах. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.